російському Білгороді. Чоловік з запальничкою, гранатою паралізував рух у центрі міста на годину. Як з'ясувалося, так звану вибухівку йому дав перехожий на підпитку. Він вдав, що вийняв чеку і всунув муляж в руки чоловіка. Той вирішив, що граната справжня, і простояв, стискаючи її майже годину, поки запальничку не знешкодили сапери. От така історія.